Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, бачить Бог, що я не хотів продовжувати з вами дискусію, але ваша іронія і зверхність, коли ми задавали питання, і ваші абсолютно недоречні поради для українців слухати поради Супрун, вимусили нас вийти на цю трибуну. Так от послухайте тепер мої поради. Перше. Коли йдеться про здоров'я українців, ви, будь ласка, свою пиху, зверхність і іронію залишайте в своєму кабінеті. Друга моя порада – зніміть рожеві окуляри. Якщо ви думаєте, що все занадто добре, і ви все добре робите, ви дуже помиляєтесь. Україна займає перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. В третьому тисячолітті українські діти помирають, тому що їм вчасно не дали вакцину від корі. В третьому тисячолітті Україна б'є рекорди по епідемії, туберкульозу, СНІДу, наркоманії, інших тяжких захворювань. У вас під Міністерством отам охорони здоров'я, якщо ви не бачите, майже місяць онкохворі, важкохворі люди живуть, тому що вони намагаються врятувати життя своїх людей. У бюджеті дітей своїх. У бюджеті цього року 390 мільйонів гривень на лікування важкохворих були використані до травня місяця. У проєкті бюджету, які ви подали на наступний рік, передбачена та сама сума. У Міністерстві охорони здоров'я є кошти на лікування онкохворих, важкохворих. Їх спеціально не використовують, тому що їм байдуже інтереси і життя українців. Ви приїжджаєте разом із міністром охорони здоров'я в Одесу, у митний термінал, відкриваєте там новий термінал. Ваш міністр охорони здоров'я не знайшла можливості зустрітися із медичною громадськістю Одеси для того, щоб почути лікарів, почути пацієнтів, почути врешті проблеми, якими живуть люди. Як ви збираєтесь вирішувати проблеми українців, якщо ви їх не чуєте? Я зараз, після вашої відповіді, зв'язався з лікарем із Рівненської обласної лікарні. Лікар, ревматолог дитячий, стверджує, завалені програми поставки ліків на онкологію, цукровий діабет, ревматоїдний артрит, інші хвороби. А ви, одягнувши рожеві окуляри чи зажравшись, вибачте мене, не знаю, які причини того, що ви не бачите проблем людей. Тому, пане Гройсман, подивіться на мене, моя вам порада. Не грайте з вогнем і не будіть у мені звіра. Ми вимагаємо від вас відставки Уляни Супрун. Ми вимагаємо від вас з повагою ставитися до українців і до їхніх проблем. Ми вимагаємо від вас, замість того, щоб тратити гроші непонятно куди, збільшити фінансування по програмі «Доступні ліки» на онкологію, на тяжкохворих людей, щоб вони не помирали через те, що не мають можливості купити ліки. Ми вимагаємо від вас відновити державний контроль за цінами на ліки, припинити оцю фармацевтичну мафію, яка наживається на здоров'ї українців. І не смійтеся там, де сміятись недоречно. Дякую.